В цьому випуску екс-тренер Усика Ткаченко повертається тренувати іншого боксера. Став відомий офіційний наступний суперник Мозеса і Тауми на ринзі. Апеляцію Верховена було розглянуто. Комісія визнала помилку судді у бою Усик-Верховен. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Усик і його команда остаточно визначилися з наступним суперником. Президент Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулейман підтвердив, що організація офіційно призначила українцю Олександру Усику обов'язковий захист титулу проти тимчасового чемпіона WBC Агіта Кабаєла з Німеччини. Ми сподіваємося, що бій Усик-Кабаєл відбудеться якомога швидше. Зараз залишається лише дочекатися завершення переговорів між командами. Хотілося б, щоб серія великих подій у надважкій вазі продовжилася, заявив Сулейман. Глава WBC також зазначив, що команда Усика заздалегідь знала про статус обов'язкового претендента та підтримала проведення поєдинку проти боксера з Німеччини. У найближчі дні буде відомо дата і місце проведення бою між Усиком та Кабаєлом. Став відомий суперник Мозеса і Тауми на наступний бій. У надважкій вазі офіційно анонсовано один із найочікуваніших поєдинків року – непереможений британський боксер. Мозес і Таума зустрінеться в ринзі з досвідченим хорватом Філіпом Хрговичем. Бій відбудеться 29 серпня на легендарній арені О2 Арена в Лондоні. Поєдинок стане головною подією масштабного вечора боксу. Свій останній бій молодий британець провів у березні, коли достроково переміг американця Джермейна Франкліна, завершивши поєдинок у 5-му раунді. Хргович після поразки від Даніеля Дюбуа зумів повернутися на переможний шлях і наразі має серію з 3 успішних боїв. У цей період він здолав Джо Джойса, Девіда Аделея та Дейва Аллена. Тренер Ткаченко, який пішов від Усика, ухвалив сенсаційне рішення. Колишній чемпіон світу в легкій вазі Денис Берінчик розпочне підготовку до свого наступного поєдинку під керівництвом нового тренера. Про це повідомила віцепрезидентка Національної ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова. Функціонерка зазначила, що команду українського боксера поповнить відомий вітчизняний фахівець Юрій Ткаченко. Саме Ткаченко свого часу працював із Берінчиком під час його виступів на Олімпійських іграх. За словами Шатернікової, вона отримала підтвердження про майбутню співпрацю безпосередньо від промоутера Олександра Красюка. Нагадаємо, Ткаченко з 2018 року був наставником Олександра Усика, однак припинив з ним співпрацю перед боєм з Ріко Верховеном. Тепер він буде тренувати Берінчика. Лапін зіткнувся з тяжкими наслідками після поразки на шоу Усика. Міжнародна боксерська федерація IBF оприлюднила оновлені рейтинги в різних вагових категоріях. Неприємні новини для українського боксера напівважкої ваги Даніеля Лапіна. Після травневої поразки від Бенджаміна Мендеса українець втратив місце в рейтингу організації та вибув із топ-15 претендентів. Раніше Лапін посідав 5-ту сходинку рейтингу IBF. Чемпіонський пояс IBF у напівважкій вазі наразі належить боксеру Дмитрію Біволу. Також погіршив свої позиції в рейтингу українець Карен Чухаджан. У напівсередній вазі він опустився з 7-го на 12-те місце після поразки від ірландця Педі Донована. Володарем титулу IBF у напівсередній вазі є Льюіс Крокер. Василь Ломаченко ухвалив доленосне рішення. Колишній чемпіон світу в 3 вагових категоріях Василь Ломаченко невдовзі відновить професійну кар'єру. Про це повідомила віцепрезидентка Національної ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова. За її словами, вже наступного тижня український боксер разом із командою вирушить до тренувального табору, де розпочне підготовку до майбутнього поєдинку. Наразі також триває завершальний етап переговорів щодо контракту між Ломаченком та новим промоутером.
Підготовчий процес до нового бою Василя триватиме близько 4 місяців, а місяць проведення бою вже визначений, хоча точна дата поки не називається. Також Шатернікова заявила, що Ломаченко нібито ніколи не підтримував Росію та завжди чітко виступав з позицією, що саме Росія почала війну з Україною. Комісія офіційно визнала помилку рефері у бою Усик-Ріко Верховен. Суперечлива зупинка поєдинку між чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком та нідерландцем Ріко Верховеном отримала офіційну оцінку від Близькосхідної професійної боксерської комісії. Орган розглянув апеляцію команди Верховена та дійшов висновку, що хоча зупинка поєдинку дійсно відбулася вже після гонгу, це жодним чином не вплинуло на підсумковий результат бою. У своєму рішенні комісія повністю підтримала дії рефері Марка Лайсона, наголосивши, що головним пріоритетом арбітра була безпека спортсмена. У комісії підкреслили, що згідно з чинними правилами рефері має повне право зупинити бій у будь-який момент, якщо вважає, що один із боксерів більше не здатний продовжувати поєдинок без ризику для здоров'я. Таким чином, апеляцію команди Верховена відхилено, а перемога Усика залишається чинною. Ось як прокоментував це рішення сам Верховен, цитуємо боксера. «Мене ніколи не цікавило применшення досягнень Усика. Він – один із найкращих бійців свого покоління, і я з повагою ставлюся до того, чого він досяг. Але після 11 незабутніх раундів на такій великій арені історія зупинилася до того, як отримала своє завершення. Фанати були позбавлені останнього раунду. Після всього, що ми вклали в цей бій, вони заслужили побачити фінал. Я так і не отримав шансу дізнатися, як би завершився той вечір. Це було справжнє шахрайство. Для мене висновок простий. Давайте завершимо цю історію і дамо фанатам реванш. Я готовий, Усику», – сказав Ріко Верховен. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.